Перинатальний центр матері і дитини в Тернополі продовжують ремонтувати. Наразі 20 працівників намагаються завершити розпочату справу. Однак за півтора місяця зуміли лише затвердити документально те, що зробили попередники. Чи не повториться історія трирічної давності, коли ремонт розпочали, але не завершили? Про це дивіться у сюжеті. У перинатальному центрі матері і дитини підрядники поки що не поспішають освоювати державні кошти. Нагадаємо, центр закрили на ремонт 3 роки тому. Однак провели лише зовнішні роботи, розпочали внутрішні. 3 роки будівля була заморожена, а 1 вересня з держбюджету по фонду регіонального розвитку виділили 26 мільйонів гривень. Частину приміщення мають відремонтувати капітально і здати до нового року. Востаннє наша знімальна група була тут 1,5 місяці тому. Сьогодні намагалися з'ясувати, що таки встигли зробити майстри. Однак, окрім загальних висловів, не вдалося почути нічого. Зроблено вже багато і ще величезний об'єм робіт, який по завданню губернатора будемо пробувати зробити до нового року. Зроблено багато, то дуже абстрактно, тому що ми були тут місяць тому, і ми не бачимо ніяких змін. Тому, Будь ласка, провели проводку. Дивіться, я вам дам таку з 300-400 сторінок, що зроблено, і ще 300-400 сторінок, що треба зробити. Перечитайте. По опаленню, по муруванню, по штукатурці, по оздобленню, по всіх цих... По меблях, дуже багато. Питання вчасного завершення ремонту на контролі у голови обласної державної адміністрації Степана Барни. Каже, початок робіт затягнувся у зв'язку з процедурними моментами. Уже до кінця тижня на об'єкті втричі збільшиться кількість робочих. Перинатальний центр матері і дитини буде зданий до кінця грудня цього року. Пологове відділення. Тим часом історія з реконструкцією обростає новими цікавими фактами і відкритими кримінальними провадженнями. Ми в процесі покликані були з'ясувати обставини, які склалися напередодні з реконструкцією перинатального центру матері і дитини. Констатувалося дуже багато порушень, зафіксовано втрати майна приблизно на 2,5 мільйони гривень. Зараз ведуться слідчі дії, паралельно ми здійснюємо реконструкцію об'єкту. Також голова обласної державної адміністрації закликав громадськість долучатися до контролю виконання робіт підрядником.